Футбольна школа «Дніпро-75» відзначила ювілей. На честь свого 45-річчя, до відміни масових заходів у зв'язку з карантином, школа провела товариський матч, в якому взяли участь різні покоління вихованців закладу. По закінченню поєдинку ветеранам футболу вручили пам'ятні подарунки та нагороди. Дуже хороша школа була, але я сподіваюся, що вона і буде в дальнейшому. Дуже багато і футболістів, і тренерів відсюди вийшло. Одна з найкращих школ в Совєтському Союзі. На спортивне свято завітали видатні футболісти і тренери, яких виховали у футбольній школі «Дніпро-75». Зокрема, присутніми були Валерій Лапшин, Анатолій Бурханов, Юрій Бондар, Володимир Кузнєцов, Анатолій Усенко та Володимир Трубников. «Дніпро-75» – це наслідя нашого регіону, нашого міста. Та школа, яка випустила ціле покоління настоящих футболістів, тренерів, мастерів. І сьогодні це той фундамент, на який опирається наш футбол. Зазначимо, що за роки життя «Дніпро-75» з 1975 року 6 дитячих тренерів отримали звання «Заслужений тренер України». Футбольна школа виховала чемпіонів СРСР серед 15-річних юнаків, чемпіонів України серед 16-річних юнаків, чемпіонів України серед 13-річних юнаків та чемпіонів України серед 15-річних юнаків 1992 року. Ми вибирали, відбирали талантливих дітей определенного возраста. Это были наши дети, наши родные дети, которых мы в это самое, ну, естественно, отбирали талантливых.